Валя трошки вже розказала. Я дійсно 5 років тому стала основоположником школи, школа на Дорогожичах. І з того моменту я і почала вести математику. У мене освіта не педагогічна, я за освітою фізик, але математику я дуже люблю, особливо цікаву математику. І мені хотілося викладати дітям математику так, щоб їм теж це було цікаво. Крім того, що я веду заняття в школі, про яку я вже сказала, я ще організувала свій домашній гурток фізико-математичний. Там дітки теж приходять до мене, і ми вже теж займаємося не тільки математикою, ще я веду досліди. Пізніше почала вести майстрування і ще веду біоклуб. Тобто виходить цілий спектр предметів, які стосуються математики і природи, скажімо так. Ну і ще в мене є досвід викладання в гуртку «Цифра». Це теж гурток для початкової школи математичної, там я теж веду досліди і математику. Про це все можна буде запитувати, я все розповім детально, якщо буде запитання. І перше, з чого я хочу почати, це з лічби. До мене, як правило, приходять діти, які вже впевнено рахують принаймні до 10. А що ж робити далі? Ось вони навчилися рахувати до 10, і треба якось їх водити далі. Їм числа 11, 12, 13 і так далі, до мільйонів, до мільярдів. І як це зробити? Я прийшла до такої ідеї, до такого висновку, що дітям потрібно обов'язково щось робити руками, щось мацати для того, щоб засвоювати все, що ми хочемо їм дати. Бо відомо, що найменші малюки, вони, щоб щось дізнатися, в першу чергу тягнуть це до рота. Потім поступово в них починає зорова функція і слухове пізнання вже починає домінувати, але не у всіх. Чим старша дитина, тим теж часто зустрічаються діти, яким теж обов'язково треба все помацати і все самим зробити. Я тоді буду вже показувати. Для початку я беру з дітьми ось таку штуку. Це, звичайно, такі комірки для льоду, так? Будь бачимо. І ми починаємо вчитися рахувати. Ось, коли я кладу ось в цю комірку одну макаронинку, це одиничка, так? Дві макаронинки – це двійка. Три макаронинки – трійка. Четвірка. П'ятірка. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І нарешті 10. І тут ми вводимо таке правило, що в одній комірці не може бути більше, ніж 10 макаронів. А що трапляється, коли в комірці опинилося 10 макаронів? Трапляється перетворення. Ось ці макарони, ці 10, вони перетворюються в одну макаронинку, але в сусідній комірці. І це в нас вже буде 10. Далі аналогічно, якщо ми покладемо сюди макаронинку, це вже буде 20, так? 30. 40 і так далі. Коли 10 макаронин, знову відбувається перетворення. Вони перетворюються на одну макаронинку і перекладаються в сусідню комірку. І ось діти досить довго з цим працюють. В певний момент в мене трапилася така ситуація, що макарони просто зникли, їх просто поїли поступово, і довелося прийти на намистинки. Намистинки теж працюють гарно, але не дуже зручно, все це висипається і розсипається. То після цього виникає ідея, щоб створити рахівнички. Рахівнички вони дозволяють закріпити ось ці намистинки або макароніни і вже з ними працювати більш зручно. Я зараз покажу. Да, і ще такий момент. А як включити слайд? Коли ми починаємо працювати з такими штуками, це навіть діти, перший клас і навіть дошкільнята, якщо до мене приходять. Навіть дошкільнята, які приходять, і їм дуже цікаво, що ж далі. Ось тут у нас один, тут 10, тут 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон, 10 мільйонів, 100 мільйонів. Вони дуже вражені, що така маленька штучка, на ній можна добрати навіть 100 мільйонів. Ось і я їм пропоную ось таку табличку. Воно у нас висить дуже довго, може рік висіти. І вони кожен раз на кожному занятті підходять до неї і починають читати, що ж це, як же таке число називається, і скільки в ньому нуликів. Звучить воно дуже так
цікаво, дуже класно, навіть дорослим подобається там квінтильйон, да, наприклад, октальйон, ендекальйон, додекальйон. Це всі назви величезних чисел, і діти просто зачаровані їхнім звучанням. Коли я розказую про Google, що це число таке величезне, що в нього чи навіть немає нічого у всесвіті, що можна було б цим числом порахувати, тут вони теж дуже вражені і питають, скільки ж в нього нуликів. Ну, тут ми говоримо, скільки нуликів у Google. Ось. Значить, і ось ця штука, вона ще дозволяє показати. А можна наступний слайд? Дякую. Ось, якщо ми, наприклад, розклали макароненки, да, ось тут у нас 7 макароненок, ну, і підкладемо сюди цифру 7. Ось тут у нас 0 макароненок, підкладемо 0. Ось тут 4, підкладаємо 4. Опа, і вийшла магія, вийшло число 704. Діти таким чином розуміють, звідки ж воно взялося. Чому ж тут 7, чому тут 0, чому тут 4? Вони це відчули буквально на пальцях. Ну і потім ми починаємо майструвати. Ми майструємо рахівнички. У мене було вже кілька моделів рахівничок. Зараз я можу пустити по ряду і показати. Да? Ось така рахівничка, яку з'їсти можна. Ось така рахівничка. І найбільше це остання модель. Вона мені сподобалася найбільше, тому що в цій моделі якраз майже все роблять діти. Тобто це майстрування математично і все, що тут зроблено. Ну, моя задача була тільки проколоти дірочки шилом і все. Все інше робили діти і дуже захоплено. Це математичне майстрування, воно допомагає дитині створити свій прилад, потім дуже довго цим приладом користуватися. Ось. І діти дійсно люблять рахувати. Тому що ну, це цікаво, і вони самі це зробили. Одна дитина дуже швидко сприймає цю ідею і починає складати 4-5-значні цифрові числа дуже легко. Хтось дуже довго складає двоцифрові. І тут дуже легко їм давати індивідуальні завдання. Тобто хтось на рахівничках поки що на двох лініях працює, хтось вже приходить на третю, четверту, п'яту, шосту. Там, ну, тут п'ять. Ось. Тобто... Тут якби індивідуальне навчання, і вже це можна організувати в класі. Ось таким чином. Так. Ну і як ви думаєте, що це ми таке зробили? Можете здогадатися, які є версії? Давайте внимання. Годинник може йти. О, точно, з першого разу. Це дійсно годинник. Тобто це така штука. Можна навіть поміряти, скільки разів встигаєш порахувати, поки всі кільця ці сиплються вниз, так? Порахували, це годинник там на кілька секунд, наприклад. Ось тему годинника я теж з дітьми починаю займатися або з дошкільнятами, або в першому класі. І це теж дійсно дітей дуже-дуже захоплює. Вони дуже раді, що вони створили ось такий годинник. Ось потім ми робимо ще вогняний годинник. Зараз я спробую його прямо на ваших очах зробити, якщо в мене вийде. Скільки роки там у вас на часу? Це 15 секунд? Ну, хто скільки порахував, у кожного індивідуально. Да? У когось виходить годинник там на 4 секунди, у когось на 5 секунд, ну, тобто, як в кого вийде. І ось ще я роблю, ну, ми робимо, це неправильно, це не я роблю, а діти роблять. Ми робимо вогняний годинник. Ось, беремо свічку, да? І потім розмічаємо її. Ось тут, наприклад, у нас буде це. Одна нітка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Намагаємося приблизно однаково, ну, вже як вийде, виходить і підписуємо. Да? Один, два. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, ось така ж заготовка вже готова, але це ще не годинник. Так, тепер ми... До речі, а тут датчики пожежної небезпеки не спрацюють? Просто якось про це не подумала. Ось наш годинник вже
по суті, готовий. Тепер потрібно його вімкнути. Вмикаємо його теж дуже просто. Допомогою сірничка. І ось вже можемо вимірювати час. Ось таким чином. Діти забирають годинники додому, і там вони вимірюють, наприклад, скільки родина витрачає часу, щоб повечеряти. Або там, скільки витрачається час там, на щось інше, можна вибрати що завгодно. Таким чином, ось роблячи такі прилади, да, такі годиночки, діти відчувають, що таке час. Що час ми можемо виміряти, коли щось рухається. І коли ми відмічаємо, скільки руху пройшло, то ми відмічаємо якусь одиницю часу. Тобто час і рух, вони дуже-дуже пов'язані один з одним. Ну і після цього ми вже починаємо знайомитись з таким стрілочним годинником. Його ми вже не створюємо, а просто я з дітьми вже працюємо з ним. Спочатку з однією стрілкою. Ось ми просто дізнаємося, що якщо стрілочка показує, на якесь число, то вона показує стільки годин. Там 9, 10, там 6, 7 і так далі. Ось, потім вже додаємо ще хвилинну стрілочку. Тут вже набагато складніше з хвилинною стрілочкою, але все ж таки поступово діти починають розуміти, як хвилинна стрілочка долучається до того, щоб визначити час, ну а потім вже секунда, це вже найтонший винахід людства, да, такий, щоб для годинника, я маю на увазі. Ось. І після того, як діти познайомилися, але вони, можливо, ще не зрозуміли, там дуже легко не орієнтуються в часі, але варто з ними зробити нове майстрування. Наприклад, зробити ось, як приклад, зроблений моєю донькою, це годинник саморобний, але він вже зі стрілочками. Тобто беремо механізм від якого-небудь годинника, робимо циферблат, розмальовуємо. Ну, і ця іграшка, вона теж стає улюбленою, тому що зроблена своїми руками. І дитина теж визначає час з радістю, і їй це теж цікаво. Так. Ще, звичайно, ми робимо гороховий годинник. Він аналогічний пісочному, але, на жаль, я не могла принести, бо ми беремо бутелі по 6 літрів. Значить, в один я насипаємо горох. Потім з'єднуємо їх це дуже подібно до пісочного годинника. Треба відрегулювати тільки дірочку, яка між пляшками, щоб горох сипався не занадто швидко і не занадто повільно. І потім теж перевертаємо. Виходить таке дуже медитативне заняття, тому що діти готові перевертати і спостерігати, як цей горох сиплеться вічно, ну, мені так здається. Вони вишикуються в чергу і всі по черзі перевертають. Я ще хочу розказати про геометрію. Геометрія – це така штука, з якою зазвичай прийнято займатися вже там, в 7 класі. Діти вже підготовлені, з якимось серйозним математичним апаратом починають доказувати, доводити теореми. Да, там, знаходячи, ну, розв'язувати такі складні задачки. Але для того, щоб розв'язувати такі задачки, не тільки такі, потрібна геометрична інтуїція. Ну, просто інтуїція потрібна розвинута бути у дитини, тому що будь-яка геометрична задачка – це відкриття. Як правило, у геометричних задач немає алгоритму розв'язку. Ось так, що ми точно знали, в якій послідовності, що треба зробити, щоб розв'язати дану конкретну геометричну задачу. Там немає алгоритму і нема рецепту, як це зробити. Тому потрібно геометричну інтуїцію розвинути. І є цілий ряд різноманітних задач, перед якими і дитина, і доросла людина, вони знаходяться на рівні, тому що там потрібно саме проявити геометричну інтуїцію і не потрібно мати якийсь серйозний апарат математичний. Зараз я дам ось таке завдання, тут треба спочатку подумати, потім в мене є ножиці, вирізати і спробувати скласти. Тобто з цих деталей потрібно скласти квадрат. Ось, давайте ви спробуйте. Хто вже має якісь ідеї, ну, я можу видати інструмент, за допомогою якого можна ці ідеї спробувати реалізувати. Таке складання квадрату, наприклад, можуть вже робити діти дошкільнята. Ну, старший, останній рік до школи десь так. І ще я хочу розказати про таку дуже відому головоломку, яка називається танграм.
Особисто в мене є такий досвід, коли я була маленькою, мені батьки подарували дуже схожу іграшку, вона називалась Піфагор, але принцип був той самий, тобто там був квадратик, поділений на частинки, і з цих частинок потрібно було складати фігури. Була ціла купа завдань, які потрібно було скласти, я в дитинстві була дуже посидючою дівчинкою, я сиділа годинами, в мене майже нічого не виходило, і якось цей Піфагор в мене відклався, я про нього забула. Але потім, коли я вже почала викладати математику, я знайшла знов танграм, це вже просто в інтернеті, і почала на нього дивитися і думаю, чому ж так було складно складати в дитинстві такі речі? Воно ж дуже важко на початку, дуже важко скласти ось цей малюночок. І в мене вийшла з'явилася така ідея, що спочатку потрібно ці фігури складати в натуральну величину на якомусь шаблоні. Я заготувала ось такі шаблончики. Ось. Тобто це фігура в натуральну величину. Не маленьке просто зображення, ось давайте складіть кішку, будь ласка. Да? А ось така. І її можна складати, накладаючи прямо на неї ось ці фігурки, 7 деталей танграми. Правила в грі танграм прості. Потрібно ось ці 7 фігурок, які ось тут в мене є, потрібно їх всі накласти ось сюди, щоб вони повністю закрили цю фігуру. Ось. І я, чесно кажучи, заготувала багато танграмів, в мене їх там штук 30, але я все одно переживаю, що їх може не вистачити. Давайте, мабуть, я розкладу десь по 2 танграми на ряд, чи по 3, да? І ви теж спробуйте скласти і відчути, як простіше складати, чи на ось такому шаблоні, чи просто бачачи фігурку і намагаючись її просто скласти на столі, наприклад. Да? До речі, в танграмі є фігури, 6 фігур можна перевертати, і від цього нічого не зміниться. А одна фігура, паралелограм, вона різна. Звичайно, її можна перевертати і використовувати так, як зручно. І коли діти починають складати ось по таким малюночкам, то якщо дитина швидко складає, звичайно, я підвищую складність, пропоную більш складні малюнки. А якщо складно, що робити, якщо складно? Тоді можна запропонувати ось такий момент. Спочатку покласти 2 великих трикутники, знайти для них місце. Коли знайдене місце для 2 великих трикутників, тоді набагато легше покласти всі інші фігурки. Ось, так що, якщо зараз щось у вас не виходить, спробуйте пошукати саме йти таким шляхом. То спочатку, я коли почала вести заняття з математики, я стикнулася з тим, що я не можу спиратися на жоден підручник. Тобто є багато-багато підручників з математики, але які я не візьму. Тобто перший мій досвід був, це я взяла підручник Петерсон, і діти почали вчитися по ньому 5 років тому. І тут дуже діти сильно розділилися на групи. Були діти, у яких цей підручник йшов дуже гарно. Мені особисто цей підручник дуже подобається. Тобто я по ньому залюбки вчилася. Але я побачила дітей, які по Петерсон просто не можуть вчитися. Воно їм просто не йде. Я не знаю, за рахунок чого, можливо, за рахунок занадто абстрактної подачі матеріалу. Я думаю, що так, бо дітям потрібно щось більш конкретне. І тому Петерсон не підійшов. І далі вже наступний мій досвід. Я почала робити вже власні зошити з математики. І ось Валя розповідала про зошити. І дійсно, спочатку я думала, зараз на рік нароблю завдань, на цілий рік, всі діти будуть працювати цілий рік, а потім я зрозуміла, що на рік мене не вийде, що якщо я зроблю на рік, то через пару тижнів доведеться все переробляти. Тому я працювала в режимі, тобто діти працювали, тобто я їм робила зошити на 1 тиждень спочатку, потім на 2 тижні. Спочатку це була тільки домашка, а поступово вже в 2 класі я стала робити такі зошити, в якому і класна робота, і домашня робота. І ще й багато аркушів я залишала просто в клітиночку для тих завдань, які ми просто вирішуємо на дошці, яких немає в цій роздруківці. Бо урок же будується так, що там може щось виникнути несподівано. Якщо діти дуже швидко з чимось впорались, треба їм давати додаткові заняття. І просто ці аркуші в клітиночки, вони нас звільнили від додаткових зошитів в клітиночку. Тому що ще в 2 класі діти чомусь все гублять. Я не знаю, в якому віці це пройде, але вони зошити там, аркуш звідси тут, третій зошит там. Тому я вирішила все звести докупи. І домашка, і класна, і ось ці вільні аркуші з клітиночку, щоб це було в одному зошиті. Да. Можна одразу технічне питання, як це виглядає? Так, зараз. Технічне питання. Як воно собі?
Я трошки розкажу, а потім пощу, щоб ви подивилися. Це вже робочі відпрацьовані зошити у другокласників. Тобто спочатку я робила ось такі тоненькі, маленькі зошити на 1-2 тижні, як я казала. А потім вся проблема, що все губиться, і я почала просто докріплювати. Тобто я роблю зошит на тиждень, а потім через тиждень до цього зошита прикріпляю ще шматочок, потім ще шматочок, а він росте, пухне, ось так розпухає. Коли він вже зовсім опух, то доводиться вже заводити новий. Крім того, у нас паралельно йдуть два зошити. Ось, наприклад, зелений в мене, так? І там фіолетовий, наприклад, ось тут. Вони йдуть паралельно. Тобто я забираю на перевірку один зошит, а інший віддаю дітям, щоб вони в ньому робили домашку. Ну, потім ми міняємось. І ось ще такий спосіб створювати якби свій підручник, в якому діти працюють, ну, фактично робочий зошит, він ще дозволяє дуже сильно розділяти дітей по тому, хто що може робити. Бо в мене завдання для дітей з трьома різними досвідами. Тобто хто ще рахує тільки там двоцифрові числа без переходу через розряд. Йому це потрібно напрацьовувати. Тому в нього в зошиті немає більш складних прикладів. А хтось вже почав рахувати 3-4-цифрові числа. Тому йому з двоцифровими просто не цікаво. Тому в нього, звичайно, числа більше. І рівень складних завдань. У когось завдання прості на задачі, прості на там 1-2 дії, у когось вже на 3-4. Да? Ну, це все дуже умовно, але дійсно мені дуже хочеться, щоб дитина працювала ефективно, щоб вона не робила того завдання, яке їй вже занадто легко, і щоб вона не, ну, в неї не було відразу до математики, коли вона бачить дуже складні завдання. І ось, ну, за допомогою таких зошитів мені вдалося якось цю проблему розв'язати, але я хочу одразу сказати, що створення таких зошитів, воно дуже займає дуже багато часу. Тобто в мене найбільше часу йде при підготовці до уроку, це створити ось такий зошит. Бо треба врахувати, хто на якому етапі, підібрати до кожного завдання. Тобто, ну, в мене три різних завдання. Скільки учнів у вас? 9 учнів і 3 різних рівні завдань. Причому по ходу справи я бачу, що хтось вже переріс себе, я йому починаю давати завдання там з другого рівня, наприклад. А хтось навпаки трошки там, ну, не сильно так займався, то йому можна простіше вже почати давати якийсь час. Тобто все це варіюється, але це займає багато часу. Так, ну що ж, я хочу вас з ними познайомити. Завдання я беру з дуже-дуже різних джерел. Тобто мені дуже подобається підручник Гейдман Мішаріна. Це той підручник Гейдман Мішаріна. Він якраз і дуже научний, і Гейдман Мішаріна. Там звідти я беру дуже багато завдань, ну, він російський, і його треба перекладати. Я перекладаю всі завдання українською з цього підручника. Ось. Ну, іноді бувають завдання англійською, якщо ви помітили, ну, просто там, де все очевидно, я не маю, ну, нема потреби перекладати. Там є якісь завдання про час. Тобто це виходять робочі зошити, там є під задачами, наприклад, шаблон для вирішення цієї задачки. Тобто він в клітиночку, і можна його використати, щоб не писати окремо в зошиті, не мати багато зошитів, не плутатись в них. А за яким принципом ви добираєте задачки? Ви якось, ну, як шукаєте саме? Ну, я за основу беру ось цей підручник Гейдман Мішаріна. І до цього долучаю вже багато-багато інших завдань. Да. Оскільки мені подобається цікава математика, то я дуже багато завдань, це саме з таких гурткових занять. Тобто не програмні завдання, а саме з гуртку математики, те, що я люблю. Я теж це обов'язково дітям даю. І це таке. Дитині, якщо вона виконує завдання, вона зробила її, вона вже зробила, да? І дитині вже це завдання не цікаве. Але я прошу, щоб, ну, ти ж принесеш мені зошит, як собі його дивитися, я нічого не розумію. Ну, якщо ти так неохайно написав. І поступово діти не виписуються. Тобто все нормально. Я зовсім цю тему не вважаю, що тут треба поспішати, що тут іти потрібно від письма до математики. Ми так нікуди не прийдемо. Потрібно йти від математики і займатися на математиці математикою. А вже поступово всі ці речі прийдуть. До речі, в оновленій програмі, якщо ви чули, вже заборонено, ну, концепції, заборонено знижати оцінки за те, що дитина не відступила в потрібну кількість клітиночок. І там є така умова, що потрібно писати розбірливо. Ось. І вже це, ну, перекликається з тим, що
ми почали робити раніше в альтернативних школах. Якщо хтось вже подивився, зошит, я б хотіла передати на задні ряди, він там не дісталося. Всі нові теми ми проходимо на уроці. І якщо я бачу, що десь дітям складно, то ми це теж знову проходимо на уроці. Це я маю на увазі програму. Але крім цього, весь час, який залишився, я намагаюся присвятити іграм і присвятити майструванню. Особливо актуально ось це майстрування, про яке я на початку розказала, це актуально для першого класу. Ну, в принципі, так. Ну, тобто, я маю, це ж альтернативна школа, діти мають здати за державною програмою, ну, потім атестацію. І, звичайно, що я притримуюсь цієї програми, я від неї не можу так сильно відходити. Але досвід показав, що в нас є час і на дуже цікаві штуки. І, скажімо так, в першому класі вони навіть рятують урок математики, тому що якщо б в нас не було майстрування, не було ігор, діти би довго, просто навіть 40 хвилин, вони б не змогли займатися математикою. Тому... Ні, два рази на тиждень. Ну, десь поступово від 40 хвилин ми підійшли до години 15. В другому класі вже година 15, і обов'язково є домашні завдання. Два рази на тиждень, година 15? Так. Давайте, у нас так 2 часа мы оставили математику. Мне в 2 часа надо втолкнуть и программу, и интересно, и еще и без домашних заданий. Ні-ні, справа в тому, що наша школа, вона працює 2 рази на тиждень, тобто 2 дні на тиждень. І ми ставимо математику кожен учбовий день. Але я даю завдання. Ні, вони не ходять в звичайну школу. 3 дні вони вдома. У нас так якось склалося, що в нас дуже багато дітей з багатодітних сімей. І чомусь в цих сім'ях не виникає питання, чим дитина буде займатися в інші дні. В неї просто не вистачає часу на те, щоб... Вони просто ходять до вас 2 дні і все. Да. А 3 дні вони вдома? 3 дні, ну хто як. Є діти, які багато сидять вдома. Є діти, які багато ходять на гуртки, секції там і так далі. Ні, не навчаються. І тому я, якщо ви подивитесь ці зошити, які я вам роздала, там є, наприклад, домашні завдання на вівторок. Є домашні завдання на четвер. Тобто я на 3 дні готую їм домашні завдання. 2 дні вони працюють в класі, і 3 дні вони мають працювати самостійно вдома. Тобто в результаті вони 3 уроки у них якби вдома самостійні, а 2 уроки це зі мною на уроках класу. Наприклад, коли у дитини на руках ось цей зошит, вам на перевірку відданий той, який попереднього тижня? Чи як? Ну, з попереднього уроку. Попереднього року. Там, якщо так подивитися, є зошити, які завдання є тільки на вівторок, а є зошити, які завдання на четвер і на п'ятницю. Тобто ці зошити, коли вони завдання на вівторок зібрали, я забираю. А віддаю їм це завдання, котре я перевірила за 4-5. Тобто ось так по колу. Я їх виділяю там, в мене вже почала випрацьовувати система, але вона ще не допрацювалася до кінця. Я оранжевим кольором ставлю помітку біля завдання, що тут треба проробити, зробити роботу над помилкою. Так? А якщо завдання зроблено правильно, я ставлю знак оклику, що все правильно. Я дивлюсь по обставинах. Буває, що помилок дуже мало, і діти самі справляються вдома. Буває, що помилки накопичились, тоді я присвячую час на заняття, щоб всі попрацювали в своїх зошитах і повиправляли ці помилки. Це в залежності від обставин. Взагалі вони самі виправляють помилки? Вони... Або вдома, або... Ні, як самі. Якщо дитина зробила помилку, вона, можливо, чогось не знає, чому вона зробила помилку. То я ходжу і все пояснюю, все те питання, як розв'язати задачу. Буває, якась задача у всіх не пішла домашня. Всі зробили неправильно. Ну, тоді ми її разом, звичайно, вирішуємо. А ви ж працюєте в режимі консультування, як ви консультування? Тобто не фронтально з усіма, а кожен виконує свою систему завдань, і ви до кожного підходите? Ні, мені здається, що та система, про яку казав Дмитро, вона не підходить для початкової школи. Це з 5-6 класу, можливо, такі аркуші, коли дитина самоорганізовано сидить. Першачка посадити за аркуш, а якщо їх ще й 9 першачків посадити за аркуш, через 5 хвилин уроку вже не буде, тому що їм
їх потрібно організовувати, їм потрібно щось пропонувати, не тільки сидіти і писати, і вирішувати задачки. Більше того, багато ж дітей ще не читають в першому класі настільки вільно, щоб аж читати задачі з математики, зрозуміти, що там, і це зробити. Тобто перший клас у нас іде акцент на математику і на ігри. І за необхідністю потроху ми починаємо працювати в зошитах. Зовсім потрошку. Ну, поступово до кінця року вже більше працюємо в зошитах. Відпрацювання обчислювальних навичок. Що? Відпрацювання обчислювальних навичок. Основні навички відпрацьовуються за допомогою рахівнички. Саме обчислювальні. Тобто ми в першому класі на кожному занятті ми займалися на рахівничках обов'язково. А вже в другому класі, ну, так, через раз десь. Бо діти вже їх застосовують, вони, задачка, раз дістають свою рахівничку і обчислюють задачку, наприклад, яку вони вирішують на рахівничці. Але я помітила, що в певний момент дитина починає відмовлятися від рахівнички. Ось вони самі, я для них спеціально їх не вимагаю від них, ну, наприклад, відмовитися від рахівнички. Я завжди кажу, якщо потрібно, діставайте, рахуйте. Але багато хто з дітей, їм вже важче дістати рахівничку, ніж приховати це усно. Тобто вони вже настільки звикли це робити пальцями, настільки в них це відклалося вже десь там, ну, на потрібному рівні, так, що вони вже це рахують усно. Потім, звичайно, складні приклади, вони дістають рахівнички і вже з ними рахують. О, про множення я думала, ну, ми ще другий клас, ми поки що... Так, звичайно, це можна робити, можливо, ми це будемо робити, можливо, ні. Просто я до цього поки що приглядаюся. Да. А наскільки, скажімо так, вагомо склад числа? Ну, якраз склад числа, як окрему тему, ми не відпрацьовували саме завдяки ось таким штукам. Тому що тут склад числа дуже добре видно. Ось, як, наприклад, якщо ви там... ну, для чого склад числа? Для того, щоб переходити через розряд, коли починають рахувати числа більше 10, да, там, ну, додавати. Ну, коли переходять через розряд, тоді потрібно склад числа знати. Тут все відбувається пальцями. І діти... Ну, ми окремо, як тему, це не вивчаємо. Ось, наприклад, там... 15 плюс 8, да, я беру, відкладаю там 15, і починаю додавати 8. Дитина вже бачить, що тут залишилось 5, і вона рахує 1, 2, 3, 4, 5, так? 5, робить заміну, 6, 7, 8, і вона ось тут бачить 3. Тобто вона бачила на початку 5 і 3, в неї це автоматично розклалося, 8 на 5 і 3. І тут немає необхідності заучувати... Ви цілий рік працюєте з рахівничками в другому класі? Да, ми працювали цілий рік, але вже в такому більш вільному режимі, тобто якщо тобі треба, діставай і рахуй. У першому класі цілий рік? А в першому класі цілий рік, це в нас був як тренінг такий потрошку на кожному році. Ось. Ну і я вважаю, що дуже важливий момент – це зробити рахівничку самому, щоб вона була рідна для тебе і щоб до неї було таке відношення, як я сам зробив, я в неї вмію користуватися, це мій привід. Значить, з приводу ігор, для початкової школи є гарна книжечка Жені Кац, про неї, мабуть, вже багато хто чув. Вона не тільки автор підручника, який показував Дмитро, а в неї є ще книжечка «Пірог з математикою». Здається, вона так називається. «Пірог з математикою». Ну, можливо. Від 4 до 7, так. Да. Від 4 до 7 років. І в першому класі їх можна дуже активно використовувати, вони так, дуже корисні. Ось є така гра чудова, яка мені дуже подобається. Це восьминіжки. Їх тут штук 15, здається. Вони всі різні. Вирізняються за різними ознаками. Так, є тут жовті восьминіжки з бантиками, з бантиком, наприклад. Да? І в кожного восьминога є ім'я. Зоя, наприклад, так? Є там зелений Оля, це ж з бантиком. Там є ось Саша, наприклад, так, синій. Там, ну і так далі. Всі ці восьминіжки я викладаю на столі, і потім діти закривають очі, і ми ховаємо скарб в одного з восьминіжків. Тобто під одного з восьминіжків ми кладемо скарб. А потім потрібно, коли діти вже відкривають очі, потрібно задавати питання. Всі по колу, по черзі задають питання, але питання треба сформувати таким чином, щоб я могла відповісти так або ні. Ось. І діти мають поступово здогадатися, який же восьминіжок заховав цей скарб.
Ну, переможця як такого тут немає, діти всі радіють, коли вони знайшли. Вони ж по черзі задають питання, і кожен вкладає, вносить свій вклад в знаходження цього скарбу. Тобто переможця тут немає. До речі, ну, ви, мабуть, це відчули. Чим менше діти, тим менше змагальності потрібно в іграх використовувати. Ось це я знайшла десь в інтернеті. Можливо, тут на одному з восьминіжків принтплей сайт, да, якщо цікаво. Там ще деякі ігри є. Ну, це якось мені запало. Так, ось така гра, коли є багато-багато різнокольорових гумок, там ось такі різні гумки. Це гра, мабуть, на самий початок першого класу або на останній рік перед першим класом. Там більш старшим вже просто не цікаво. І потрібно ось так, як тут на карточці намальовано розташування гумок, так само їх потрібно скласти в себе на руці. Тобто зібрати і скласти. Теж така гра дуже цікава. Я дуже хочу познайомити всіх з цією грою, яка називається Set. Я не знаю, чи багато з вас знаєте. Може, підніміть, будь ласка, руки, хто знає, що це за гра, хто грав в неї. Так, о, чудово, дуже мало людей знають, тому чудово. Значить, ця гра, вона, ну, подобається і дітям, і дорослим. В неї трошки складне пояснення, тобто досить складно пояснити правила. Але коли вже зрозумів, то грати в неї вже ну, не те, що просто, але коли розумієш, що треба робити, то це дуже цікаво. І ось зі свого досвіду я почала в цю гру з дітьми грати зі старшими. Вже років там було. Старшій доньці років 8, мабуть, було. Я почала їй розповідати. А молодші сиділи і слухали. Я знаю, що так, як я розповідаю, вони взагалі геть, скоріше за все, нічого не зрозуміли. Але поступово я побачила, як молодша моя донька десь 5,5 років цю гру грає. Тобто вона це зловила з повітря. Я не знаю, як вона зловила принцип цієї гри. Це дуже логічна гра. І на словесному рівні її пояснити легко-важко. Тобто воно все одно виходить складнувато трошки. Я була дуже вражена. Просто вона сиділа, дивилася, як інші грають, і теж почала грати. Ну і зараз обігрує і старших, і молодших. Дуже дивний ефект. І так, я хочу розказати. Тут є карточки, їх 81 штука. Вони всі-всі різні, жодна не повторюється. Ось, наприклад, вони відрізняються кольором. Є сині. Це щось таке. А, є червоні. Так, і є зелені. Три кольори, так? Є різна кількість елементів на карточці. Ось тут три елементи, ось тут, наприклад, два елементи, а ось тут один елемент. Є різні наповнення. Ось тут, наприклад, заштриховане наповнення, так? Ось тут вона повністю залита, так? А ось тут вона пуста. Тобто ось такі ознаки. Тобто виходить... А, і за формою вони відрізняються. Є ось такі хвилясті, є ось такі ромбики. І є ось такі штучки. Ось. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось 12 карточок. Так, і які правила гри? Значить, потрібно тут знайти набір з трьох карточок, який називається сет. Цей набір має відповідати таким умовам. За кожною ознакою всі карточки мають бути або однакові, або різні. Тобто, якщо, наприклад, ми вибираємо три карточки, вони мають бути або всі зелені, або всі сині, або всі червоні, або обов'язково одна зелена, одна синя, одна червона. Тобто варіантів дві сині, одна червона – це не підходить для сету. І треба врахувати всі чотири ознаки, про які ми говорили. Всі чотири ознаки треба врахувати. І кількість елементів, і штриховку, і форму, і колір. І ось той, хто знайшов сет, той говорить сет і забирає собі цей сет. Далі викладаються додаткові карточки, знов всі шукають сет. Ну, звичайно, виграє той, хто набере більше сетів. Ось давайте зараз спробуємо тут знайти сет. Давайте подивимось уважно. Зелений ромбик. А количество? Один, два. Разные можно же, да? Синий, красный, заштрихован. А, штрих там одинаково.
Ир, пожалуйста, еще раз. Значит, на всех карточках намальованы фигуры. Вони мають чотири ознаки, ці карточки. Кожна карточка – чотири ознаки. Колір, форма фігурки, кількість елементів і штриховка. Так. І потрібно знайти сет. Сет – це три карточки, у яких виконуються такі умови. За кожною ознакою карточки або однакові, або повністю різні. Ні. В кожній ознаці може бути по-різному. В одній ознаці, наприклад, все однакове. Да. Покажіть, будь ласка. Може, вийдіть. Це. Ні, бачите, червона-червона і зелена. По всіх ознаках треба врахувати всі чотири ознаки. Ну, тут теж немає сета. Ці, а нема. І один. Ще якась. Ні, поки що ні. По всім ознакам заштриховані всі. Форма тут така, а тут ще така. Можна попробувати? Я теж знайшла. Друзі, ось знайшовся сет. Ось ці три карточки. Давайте проаналізуємо. За кольором вони всі різні. За формою вони різні, а за наповненням вони всі однакові. І за що там ще? За кольором всі різні. Тобто всі чи знаки? Чи що? Чотири ознаки. Правильно. За кожною ознакою має бути або все однакове, або все різне. Да. Тепер дивіться, я забираю сет і викладаю три нові карточки, да, щоб було зрозуміло, як це відбувається. Раз, два, три. І ми продовжуємо шукати сет. Тепер вже карточки помінялися, і сет може десь інший. Можна питання з математичної точки зору, серед 12 карточок завжди буде сет? Ні, не завжди. Але рідко трапляється. Для цього є правило, що якщо довго ніхто не може знайти сет, три карточки замінюються. Будь-які. Там впала одна зелена карточка, не видно. Так, і ось ми можемо знову можемо пошукати сет. Так. А ви дітям пояснюєте принципи, за якими шукати от, їхній шлях розвитку, як їм розмірковувати над цим? Чи вони просто самі хаотично відповідають? Ну, розумієте, я, наприклад, не знаю, як це пояснити, які алгоритми. Тут нема такого алгоритму. Верніше, він, звичайно, є. Але він дуже складний, і тут швидше спрацьовує якесь загальне сприйняття. Ти приймаєш ці картинки, і раптом в тебе раз, ти бачиш цей сет. Ну, тобто це так, як я це відчуваю. А коли пояснювати, це дуже громіздкий алгоритм. Тобто треба, наприклад, взяти дві карточки. Ну, який алгоритм? Ось давайте беремо ось цю картку, наприклад, і ось цю. Яка до неї третя буде, щоб це був сет? Третю карточку... А? По-перше, має бути два таких елементи. Обидва вони мають бути хвилясті, і вони мають бути синього кольору і пусті. Є така карточка? Немає. Починаємо перебор далі. Беремо цю карточку і цю карточку. Але це дуже, дивимось. Тут три синя і заштрихована вона має бути, так? Є така? Немає. І ще ось така форма в неї має бути, так? Немає. Беремо цю карточку і ось цю. До неї шукаємо, яка третя карточка буде її сетом. Синя, два елементи, так мають бути. І овальні, і заштриховані. Є така? Немає. Беремо далі.
Тобто, і ось цю ми карточку передивилися з усіма, потім беремо цю з наступними усіма, цю беремо з цими усіма. І ось алгоритм, звичайно, є. Але ну, дітям це дуже важко пояснювати, більше того, вони інтуїтивно починають це, ну, з цим працювати досить швидко. Так що ось цю гру я дуже рекомендую. Ну, вона цікава і дорослим, і дітям. Тобто, так. А як вона назва? Сет. А, сет так, так і називається сет. Є перероблена з монстриками. З монстриками не бачила. Ну, тільки такі варіанти. В неї цікава історія, на жаль, я її не дуже пам'ятаю. Цю гру зробила вчена, яка працювала з генами. Вона комбінувала різні гени, і їй прийшла думка зробити ось таку гру. Ось, ну, так. Якщо є питання, давайте на запитання. Що ви хотіли б запитати? Ви там берете діточок в першому класі, ви їх взяли. Ви розумієте, що ви повинні їх к чому-то привести. І от це щось є норма програми в Міносвіті. Ви до себе в фокусі держите ці 4 роки? Ну, а, звичайно. Требування, так? Ну, так. А як без них? Ну, тобто, я як мама, я не маю права свою дитину не навчити, так? Я маю її навчати по програмі. Ну, це є закон. А мені цікавить, от наскільки ви, ну, волнуєтесь в цьому, щоб успівати? А як ви відслежуєте це? Там, плануєте теж? Ну, как бы я понимаю, что есть календарные фигурирования, есть там, ну, а мы там расписываем, но это к учебнику привязать всегда просто. А вот в вашем случае, когда вы подножные формы используете, то есть вообще все, что в мире существует, это сложно. Вписаться в рамки не рамочными методами. Но... И как происходит параллельно контроль знаний? Дети, вы же прикреплены в любом случае за какую-то школу. Они же должны это проверять. Ну да. Вы идете нестандартно. Вот как вы совпадаете? Как они то ли вам навстречу идут вот в вашем опыте? Ні, вони не йдуть на зустріч, у них стандартні контрольні. Вони їх надсилають поки що перші два роки діти, ну якщо брати математику, да? Діти справлялися з цими контрольними дуже легко. Тобто поки що складнощі я не бачила. Я думала, що в третьому класі мені доведеться більше часу приділяти програмі і менше часу приділяти цим додатковим речам. Але так трапилось, що програму трошки змінили, і я цьому дуже зраділа, тому що вона саме для того і призначена, щоб програма йшла не на 95% від цього часу, да, займала, щоб вона займала трошки часу, а все інше вчитель дає варіативно, і мені це дуже підходить і подобається. Тому я, ну, поки що я складнощів цих не бачу. Ну, до того ж, в мене відношення до оцінок, я до них, ну, тобто, ніяк не ставлюсь. Тобто, для мене немає значення, яку оцінку отримала дитина. Я вважаю, що це, ну, штука зайва в початковій школі точно. Не знаю, як в середній, а початкові оцінки, вони не потрібні. І, ну, тому я просто не звертаю на це увагу. Головне, щоб нас атестували. Тобто, нас атестували. Формальність. Да, формальність. Тобто, я перед державою... Ну, зробила все, що я мала зробити, і все. Але діти різні в класі, тобто є діти, батьки, які хочуть, щоб діти вчилися добре, вони їм розповідають про оцінки, які будуть в тій школі. Ну, будь ласка, це їх справа. Ну, тобто, і ті діти теж встигають. Тобто, ну, якби, поки що я проблем не бачу. Тобто ви навіть, от ви особисто своїй дитині навіть особливо не повідомляєте, яку оцінку вона формально отримала там в таборі, в тій школі, до якої? Ні, взагалі не повідомляю. Вони цікавляться? Ну, взагалі з оцінками цікаво, бо діти спілкуються з іншими дітьми, з інших шкіл, і вони знають, що оцінки є. Тобто у нас в школі, в самій школі оцінки взагалі не ставляться. І навіть були такі спроби, а давайте ми введемо у нас оцінки. Ось давайте. І я бачу по обличчях дітей, вони, звичайно, дуже впевнені, що ось саме я то буду відмінником. У мене точно будуть всі гарні-гарні оцінки, і я в цьому впевнена. І тільки у них єдиний мотив – ось ввести таку оцінку. Да? Давайте введемо для всіх, і я буду там краще, може, а може не краще. Тому всі ці спроби, я кажу, ні, ми домовились з батьками, що оцінок на школі не буде. І все. Ну, тобто, зацікавленість є. Я думаю, що діти були б сильно розчаровані, якщо б у нас дійсно з'явилися оцінки в школі. Тому що це ж
оцінює їх, і це, ну, дуже сильно впливає на самооцінку. Мені здається, поки що самооцінка не сформована, нормальна позитивна самооцінка, не можна робити таких зовнішніх оцінок. Все одно на уроці доводиться оцінювати дитину, але я оцінюю не дитину, а її зусилля. Тобто для цього я і роблю, наприклад, зошити різного рівня. Тобто всі приходять з виконаним домашнім завданням. Хтось робить простіше, хтось складніше. Але вони, ну, не відчувають, що хтось не робить, тому що не може, а хтось робить, тому що він такий розумний і сильний. Всі зробили свою домашку, кожна була своя, всі зробили. Якщо ви як-то у російському журналі, ви помічаєте там, ні оцінками, ні якими-то там? Ну, я відмічаю зроблені домашні, зроблені задачки, які зроблені. Ну, їх небагато, 9 дітей. Я, в принципі, знаю, хто як орієнтується. Але я думаю, що чим старшим цей процес для мене складніший, для мене ще багато питань, як далі організовувати, ну, якби слідкувати за рівнем кожного. Тобто, бо це теж потрібно якось моніторити і дивитися, де потрібно попрацювати, а де можна вже... Тема засвоєна, можна до неї тільки іноді звертатися. Практично, чесно, наприклад, там кількість контрольних робіт, які визначені державним стандартом, ви, це у вас це принципово чи не принципово? Я не зрозуміла питання. Ну, наприклад, третій клас, так? Там математика. То в них є перший семестр там така кількість контрольних робіт, другий семестр така кількість контрольних робіт. Тобто на вихід має бути така, то така. Ну, контрольні ми робимо всі. Все, що викладається на сайті, це ж вимоги, все треба зробити. Тобто ми все зробили і відправили в гімназію. Ну, більшість дітей у нас в Харкові навчаються в гімназії в Чах. Ну, я маю на увазі дистанційно. Ще десь навчаються? Ні, це дистанційна атестація. Тобто вони навчаються, отримують знання в альтернативній школі. Але щоб мати, скажімо так, документ якийсь, щоб, ну, щоб до мене не прийшли державні органи, не сказали, як же ваша дитина ніде не навчається. Вони всі зареєстровані в якихось школах з дистанційною освітою або екстернат і, відповідно, отримують атестацію. Ось ті контрольні, які нам дають, ми їх робимо. А це у Чах немає україномовної програми досі? Чи да. Мир, я не знаю, а Очаг не мав програми. Більше того, в анкеті там був запит, питання, якою мовою ви хочете навчатися, ми вибрали українську, а потім по факту вони сказали, українською по факту в нас немає, це тільки в анкеті. Так що. А як же ж ви з цим? Ну, ми плануємо в 5 класі перейти в іншу школу, в 328, а поки 4 роки ось так і працюємо. В принципі, в мене діти російськомовні, їм не важко робити завдання з російської мови. Ось, а українську вони вчать у школі досить поглиблено, і це більш ніж достатньо для того, щоб виконати ті тести, які пропонують учбу української. Скажіть, а у вас якась певна структура уроку, або, ну, кожен раз це щось інше, ну, різне? Ну, так, я б сказала, що це різне. Є мої улюблені, якби, речі, які я, ну, намагаюся включити, але це ж треба дивитися ще по стану дітей. Тобто нема такого, що, наприклад, там кожен раз ви починаєте з якоїсь ігри, а потім там всередині щось там більш серйозне, там або там рухливе щось. Ну, гра в нас навпаки в кінці заняття більше. Або коли я бачу, що діти стомилися, то я можу всередині коротеньку гру. Ну, це більше не математика, це просто гра на. Ну, якби на те, щоб зосередитись. Є така гра. У нас якраз 9 дітей, а в мене 10 пальців, то мені пальців вистачає. Я, наприклад, кажу, ось зараз граємо в таку гру. Я відвертаюся і показую на пальцях, наприклад, ось так. Вони рахують, ага, 5. І рахую до 3. Раз, два, три. І поки я рахую до 3 і повертаюся до них, з них 5 мають стояти, а всі інші мають сидіти. І вони починають сперечатися. Хто встане, хто сяде. А я веду ось тут на дошці такі, ну, бали записую. Ось тут Ірина Юріївна, або Ірина, там, дивлячись, які хлопці по-різному називають. А ось тут, значить, учні. І, значить, якщо не стали скільки треба, я ставлю бал собі. Якщо стали скільки треба, я ставлю бал їм. І це роблю дуже динамічно, тобто дуже швидко. І в результаті суперечки зникають, і вони починають якось на інтуїтивному рівні один з одним співпрацювати. Це дуже класно, ну, і вони дуже мобілізуються в цьому випадку. Потім ця гра закінчується, і ми можемо вже продовжити урок. Вони трошки, ну, відволіклися, трошки і зосередилися, і можна щось новеньке їм дати так.
продовжити таку тему. Але якось втручаєтесь в те, що там може яка дитина більш активна, якась менш активна, і та взагалі ніколи не стає, ця завжди стає. Втручаєтесь в такі питання? Ну, коли маленькі групи до 10 людей, я великих, ну, в мене максимум це буває 15, то це дуже рідко в гуртку, але там, як правило, до 12. Ну, до 12 з них якраз десь 9-10 приходять на урок, то в мене вистачає пальців, щоб це всіх задіяти, як правило. Тобто я з такою проблемою не стикаюся. Якщо я хочу, щоб всі встали, звичайно, я показую стільки пальців, скільки їх в класі сидить, щоб ніхто не надьгував. Так. Да. Можна зробити питання по школі? Ну, от ви створюєте такі зошити робочі або іншим предметом, у вас теж так створюють робочі певні зошити, що діти мають домашні завдання? Чи кожен веде? Ну, кожен вчитель по-різному. Тобто, да, це кожен як хоче. Ну, з англійською ми користуємося підручниками, ну, якимось видавництво, я не пам'ятаю, Fly High вони називаються. Лонгман, здається, так? Вони самі по собі гарні. Тобто я дійшла до підручників, тому що не могла знайти щось адекватне, на жаль. Хоча і вони мені дали ще такі переваги, які підручники в принципі не дають. Це можливість рівні розділяти. Ось. Ірина, скажіть, будь ласка, чи потрібно вашим дітям мотивація? Якщо так, то ви методи? Ну, мотивація, звичайно, потрібна. Ну, не тільки дітям, всім. Щоб щось робити, потрібна мотивація. Треба розуміти, ну, не тільки розуміти, а відчувати, що я хочу це робити. Ну, мені здається, що методи використання ігор, використання майстрування. Я ще веду досліди, я помітила, що на майстрування, досліди і біоклуб дітей, в принципі, не потрібно мотивувати. Тобто це, якщо я кажу, що зараз майстрування, всі кидають всі свої справи, приходять і ми майструємо. Якщо кажу, що зараз досліди, всі кидають справи і починають досліджувати. Математикою чомусь складніше, я не знаю, мені цікаво все, і математика, і досліди. Але до дітей математика так, мабуть, абстрактна все-таки річ. І буває так, що дійсно вони не дуже хочуть працювати. Тобто я просто намагаюся використовувати ігри, теж математичне майстрування. Ну, якось так. Ір, а ви організовуєте процес в системі клас наочно? Тобто є у вас іменно так, урочна система, да? Да, у нас урочна система, але в принципі, якщо тема пішла, ми можемо на ній затриматися, і урок буде довше, ніж це було заплановано. Або менше, ніж заплановано. З англійською у нас діти часто виходять на вулицю, тобто вони, наприклад, починають в класі, якщо вчитель бачить, що діти там, ну, якось не сприймають, вони йдуть гуляти і по ходу справи там продовжують займатися англійською, грають в ігри, наприклад. Ну, якось намагаємося з одного боку підлаштовуватися під учнів, і з другого боку виховувати в них відношення до навчання, що час уроку – це час уроку, а час перерви – це час перерви. Тобто це потрібно відрізняти. Ну, це, звичайно, виховується поступово, не з першого класу, там, з вересня, наприклад, а поступово. Вони звикають, що на уроці мають вони працювати, на перервах вони мають займатися своїми справами. Ось так. А що ще конструюєте? Конструюємо? Ви маєте на увазі? Ми бачили рахівничку, бачили родину, ще? Ну, для молодших, зараз так. Для молодших ще є така штука, ось ви сказали, конструювання, це гороховий конструктор. Можливо, про нього ви теж знаєте, якщо Женіка дивитесь. Це теж класна штука, коли ми створюємо різні фігури з розмоченого гороху і зубочисток. Це, тобто спочатку можна просто погратися, потім можна вже поназивати ці об'ємні фігури. Потім є така цікава гра, яка є у Сергія Пархоменко в ЖЖ. Там гра з кубиками, з розгортками. Там, ну, ось в мене немає нічого показати, але там цікаво в тому, що діти роблять по парах, вони працюють, значить, в кожного є розгортка кубика, і кожен її якось розмальовує. Як завгодно, можна одну грань красити, фарбувати в один колір, можна одну грань в кілька кольорів фарбувати. Ось. І потім вони цими розгортками обмінюються. І той, хто отримав розгортку, він має на малюнку кубіка розмалювати, як буде цей кубік виглядати, якщо цю розгортку скласти. Але спочатку не складаючи цю розгортку. Тобто він
розмальовує це, потім вирізає, складає і перевіряє, чи зміг він просторово звернути цю розгортку таким чином, щоб правильно на малюнку вказати кольори. Тобто ось така штука. Потім ще цікава дуже штука – це флексагони. Вони є багатьох видів. Це просто математична іграшка. Це не прилад, вона не корисна зовсім, без якої користі. Це просто красиво і дуже цікаво. Є шестигранні флексагони, є квадратні. Ну, мені подобається гексафлексагон і гексагексафлексагон. Тобто два таких види. Ось, якщо б я щось не подумала, якщо б я взяла з собою, я б показала. Там це така фігурка, яку можна крутити, і вона весь час розкривається новою гранню. Наприклад, гексафлексагон – це шість граней. Там можна намалювати шість малюночків. Тобто ти на одній грані намалював малюночок, потім її розгорнув, воно в тебе знов біла. Ти намалював другий малюночок, знов розгорнув, воно в тебе знов біла. Третій, і так шість малюнків. А потім, коли ти починаєш крутити, ти весь час відкриваєш вже намальовані малюнки. І вони перетворюються, діти там робили космос, планети, одна планета перетворюється на іншу там, або ще щось, що завгодно. Можна історію написати, наприклад, безкінечний віршик на флексагоні, і коли ви його читаєте, він у вас безкінечно повторюється. І це теж, ну, така модель віршика виходить. Ось. З більш старшими тут же потрібно просто вміння ручками робити, десь з класу з 5-го. Ми робили недавно гіперболоїд. Він робиться з паличок і гумок. Ну, теж в мене треба було все це брати. Це такий привід ввести дітей в конічні перетини. Тобто можна розказати їм трошки про гіперболи, параболи, еліпси і показати фігури обертання. Тобто можна дуже цікаву штуку зробити з паличок. Ну, якщо комусь цікаво, я можу потім пізніше викласти це посилання на гіперболої. І там вже є ще така цікава штука, наприклад, можна за допомогою аркушу, не малюючи олівцем, а просто роблячи згини певним чином, зробити параболу. Або таким чином зробити згини, що вийде еліпс. Ну, правильний, красивий такий еліпс. Це теж, ну, така цікава річ. Ну, ще я хотіла розказати про гру «Бики та корови». Ну, знов таки, мабуть, хтось знає. Хтось знає гру «Бики та корови»? Знаєте, да? «Бики та корови» – така гра. Можна би пограти. Ну, так, зараз спробуємо пограти. Це означає корова, це означає бик. Зараз я загадаю слово з чотирьох букв. Ну, все, я загадала. Тепер по черзі кожен з вас називає слово з чотирьох букв. Я його ось тут записую, а потім пишу, скільки в цьому слові коров, а скільки биків. Корова – це буква, яка в моєму слові є, але в вашому слові вона потрапила не на своє місце. А бик – це буква, яка є в моєму слові, і в вашому слові вона теж потрапила на те ж саме місце, що і в моєму. Ось. І таким чином ми робимо не більше 20 спробів, не більше, ну, хоча вас багато. Ну, давайте почнемо, може потім продовжимо. І ви намагаєтесь за 20 спроб угадати. І знов таки, якщо там діти за 20 спроб угадали слово, вони виграли. Якщо не вгадали, то виграла я. Так. Ну, що ж, давайте, мабуть... Слон. Слон. А, лише з чотирьох букв? Так, тільки з чотирьох букв. Літо. Літо. Українською? Українською, так. Мило. Мило. Знову одна корова. Вода. Що там? Вода, да? Була. Давайте вода. Да. Вода. Мама. Нора. Мама. Так, мама і нора. Вовк. Гора. А останнє? Море. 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 Гора. У нори три попали на своє місце. Гора. Ой. О,
класно. Можна так і з цифрами грати, але мені більше подобається грати зі словами. Ну, тобто вказувати 4-цифрове число. Ось. Потім ще я люблю гру, яка називається «Чорна скринька». «Чорна скринька» — це такий об'єкт, який все, що туди поклали, перетворює якимось певним чином. І ви щось кладете в цю чорну скриньку, а я пишу, що вийшло на виході. І задача, ваша задача буде відгадати, як же працює ця чорна скринька, що ж вона робить. Так, ну ось у нас чорна скринька. Так, ну що ж, покладіть туди що-небудь. Яблуко. А що це три? А три чи вийшло? Вийшло три. Я три були. А я буду розумію. А три це що? Три голоси. Рахує голоси. Кількість голосів. Правильно, рахує кількість голосів. Якийсь інший ящик. Можете сюди щось покласти? Давайте кішку покладемо. Ящик не може з нею нічого зробити. Більше стрілець. Яблуко. Універсальний. Ящик. Може воно не власне? Де можна? Ну, вже щось поживе, не можна. Обов'язково сказав, може взяти. Три головних камери. Множить на два. Так, 10. Клас. Можна дуже багато варіантів придумати, що ця чорна скринька робить. Можна підлаштовувати під ту тему, яку ви вивчаєте, да? Щось вивчаєте, щось якісь перетворення. А, і ще ось такий хід був в кінці другого класу у нас. Це гра, вона трошки подібна на сапера, ну, як ви всі знаєте, на комп'ютері, але ми назвали її «Мухомори та бджілки». Тобто я у себе на аркуші малюю поле, там розташовую мухомори, кажу, скільки мухоморів. Ну, наприклад, можемо спробувати зіграти. Це такий варіант для гри не один на один з комп'ютером, а 3, 4, 5, 6. Ось, наприклад, у нас ось таке поле. Якщо ви потрапляєте на пусту клітиночку, я в цій клітиночці пишу скільки мухоморів оточує цю клітиночку. Якщо ви відкрили мухомор, ну це для вас погано. Ми граємо, на початку ми граємо так, щоб якщо діти відкрили всі пусті клітиночки і залишився ще хоча б один невідкритий мухомор, то вони виграли. Ось зараз ми так і спробуємо грати. Тобто, а якщо вони спочатку відкрили всіх мухоморів, то тоді виграла я, якщо залишилися ще невідкриті клітиночки. І так, ну ось прошу, мабуть, може по черзі краще, а може якось, навіть не знаю, як краще. 5Б. 5Б, да? 5Б. Це оточує один мухомор. Це значить, що оцю клітиночку оточує один мухомор. Тобто на всіх сусідніх клітиночках розташований лише один мухомор. Ось це ось така інформація. Ви отримали ось цю 6А. Шість Б. 4А, 4Б. 4А, да? Ти ще набережний на мухомор. 4В.
А тут как саперы сразу несколько клеточек открываются. Не открывается. Не открывается. Нет, все как 2D. 2D, да? 2D. Потому что 4B, 5V і 6V. Ні, по одному, будь ласка. Можна потрапити на багато мовлення. 3D. 3D, так? 3D. 3D? Д. Г. 3Г. А два мухомори не можуть бути прибрати біля... Ні, вони можуть бути розташовані як завгодно. Три. Один ми вже бачимо. Вони можуть торкатися мухомори? Так, вони можуть бути на сусідніх квітиночках. Можуть бути. 4Б. 6Б. 4Б. 6Б. 6Б? В, В, В. 6В. І 5В. 5 в точно буде. 6 в 3 б. Так, 3 б. Так, і... О, де там все? 3 а. Там було 3 а, да? 3А. І ще один залишився. Ще треба, бачите, залишилось раз, два, три, чотири, п'ять квіточок. Ще одну. Одну квіточку треба відкрити. Один Г. Один Г. Один Г. Я вас поздравляю. Добре, наш час. Добре. Дуже дякую, Ірина, це було вам, звичайно, цікаво. Дякую всім за увагу.